Ну, не можу я не дослухати нашу сопілочку. Доброго дня, це канал Харків Нау, це психологічна абетка. Щиро вітаємо всіх підписників нашого каналу на зв'язочку «Край героїв Харківщина». Ну, і я, як його представник, Ігор Діденко, харків'янин. Психологічна аптечка, завдяки якій, на мій погляд, ми на нашому каналі, завдяки експертам, робимо надважливу справу спротиву інформаційного, ментального спротиву тій інформаційній, в тому числі, навалі, тій пропагандистській навалі, яка лунає з пропагандистських каналів. Ми, опікуючись про ментальний стан та ментальний імунітет, якимось чином визначаємо рамки інформаційної безпеки і що можна пускати в себе, до чого відноситися із довірою або з недовірою, завдяки яким принципам можна взагалі інформувати своє інфополе. Ми сьогодні, і ви вже це зрозуміли з назви нашої програми, будемо говорити про пропаганду. Пропаганда на війні, а точніше – протистояння пропаганді. Ну, спочатку ми визначимось в тезах, хоча я вже почав робити не свою роботу, тому що я, як ведучий каналу Харків Нау, знову ж таки маю сказати хеч, подобайка нашому відео. Якщо ви вважаєте, що щось потрібне ми робимо тут, перебуваючи в місті героїв Харкові, поділитися, підписатися, поставити тірібончик, колокольчик. Ми сформулюємо з нашими експертами, колегами якісь питання до обговорення у коментарях. Нагадую, що алгоритми YouTube полюбляють коментарі, спілкування в коментарях, обговорення в коментарях якихось тез, які пролунали протягом цього ефіру. І також хочу сказати, що окрім YouTube каналу Харків Нау, існує телеграм-канал Харків Нау, канал верифікованої інформації, агрегації офіційної інформації, а також ексклюзивні інформаційні матеріали від волонтерів, медіа-волонтерів і регіональної Харківської регіональної фільм-комісії і просто медіа-волонтерів. І тому закликаю всіх підписуватись на наш телеграм-канал, а також вкотре дякую громадському об'єднанню Харківська регіональна фільм-комісія і волонтерам нашої стрімінг-платформи Харків Нау. І дякуючи ним, я хочу сказати, що все це можливо не виключно героїзму українського народу. Кожен на своєму фронті, ми на медіа-волонтерському фронті, захисники там, де необхідно нищити цю ординську навалу, але й завдяки вам, нашим патронам. Тому оця ось радісна українська вишиванка, QR-вишиваночка, якщо її відсканувати, надасть вам можливість доєднатися грошима, тому що, на жаль, війна – це коштовна справа, приєднатися грошима до справах добра. Все, на цьому все, тому що, знову ж таки, неможлива психологічна аптечка без нашого Максима. Пане Максиме, радий вас вітати. Доброго дня. Чи доброго вечора? Радий вітати вас. Навзаєм, традиційно, я як ведучий Максим Житко. Ну, покажіть пана Максима. Покажіть. О, сьогодні ви посміхаєтесь. Я дуже радий вас бачити саме всміхненим з очима фахівця, психолога, психотерапевта, практикуючого, до речі. Ви зараз практикуєте чи ні? Так, звісно. Угу. Так, і пропаганда, тема пропаганди, а точніше, на що перетворює пропаганда людину, коли, звідки вона взялася, пропаганда, і пропаганда як інструмент впливу на майбутні рішення і дії її цільової аудиторії. Я скажу декілька слів спочатку. Я хочу сказати, що саме пропаганда є таким інструментом сучасної гібридної війни, який, мабуть, у цієї війни застосовується найбільш масштабно. І якщо ми про це кажемо, то ми повинні розуміти, що пропаганду можна визначати багатьма способами, але в прикладному сенсі пропаганда – це
спроба впливу на психіку людини або групи для того, щоб побудити до певної потрібної ворогу поведінки. У нашому випадку це відчай, це паніка, це сильні емоції, які вимусять нас перервати спротив та підкоритися тієї ідеології, тієї військовій навалі, яка відбувається. І пропаганда – це не таке мистецтво, яке зовсім нове. Пропаганда – це те, що вже досить давно почало розвиватися з моменту розвитку засобів масової комунікації. Але саме під час рашистської навали пропаганда набула свого такого нового якісного, нової якісної стадії розвитку. І саме для того, щоб ми поговорили про цю нову якість, про ці старі та нові технології, які зараз використовуються проти психічного здоров'я українців в інформаційному просторі України, я запросив у якості співведучої відому людину у Харкові. Я спочатку, нехай вона мене пробачить, скажу всі її академічні регалії, а потім скажу так, як вона попросила, щоб ми її називали. Так, Ігор, кажи. Якщо ви дозволите, давайте вже, щоб ми побачили сьогоднішнього співведучу експерта. Добрий день, вітаю. Докторка філософських наук, професорка, завідувачка кафедри медіакомунікації Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Як вона сама себе характеризує, мувімейкерка, тобто за старим визначенням, авторка декілька документальних фільмів, у тому числі присвячених подіям на Донбасі. Но вона сьогодні попросила звертатися до неї як до журналістки Радіо Свободи, тому що вона вважає, що зараз, саме у цей час, це її найбільш визначна ідентифікація, так? Пані Лідія, я вас вітаю. Дякую, вітаю вас. Навзаєм, дякую. Пані Лідія, ви знаєте, до того, як ми почнемо нашу розмову, мабуть, все ж таки тут не ведучі, в нас два експерти, тут два експерти, бо ми не ведемо програму, ми даємо експертну оцінку і апелюємо вашим досвідом і вашими знаннями. Тому в нас є два експерта, і я, в мене записано, Vox Populi, тобто глас народу. Отже, як глас народу, я дуже уважно ставлюся до тез термінології, і щойно пан Максим використав термін стосовно опису, що таке пропаганда. Це мистецтво, з яким я категорично не погоджуюся. Це не мистецтво, на мій погляд, це зброя. Це дискусійне питання, чи таки все ж таки пропаганда – це мистецтво? Насправді Геббельс назвав себе художником пропаганди. Він дуже чітко визначав пропаганду не тільки як технологію, як засіб оволодіння масами, так, і оту саму зброю, так, але і як мистецтво. І, на жаль, це дуже хибне мистецтво. Якщо ви кажете про знання та досвід експертів, я спочатку про знання. Просто слово пропаганда, в чому складнощі, є як мінімум два сенси. Один широкий, і в ньому нема от того емоційного забавлення. Це не негативне явище. Це просто спосіб поширення, спосіб переконання. І ми знаємо такі словосполучення, як пропаганда там здорового способу життя, знань і науки, пропаганда фізичної культури і спорту. До речі, у 18 столітті, коли сам термін пропаганда виник,
він був пов'язаний з вірою, з церквою, так? І це був спосіб переконання у твоїй вірі, і що тут поганого. Саме оце негативне сприйняття пропаганди як ганебної машини брехні, воно пов'язано з політизацією, з ідеологією і з 20-м століттям, саме з нацизмом, саме з Геббельсом, який дуже чітко, дуже розумна людина, він мав бути літератором, а став великим пропагандистом, він дуже чітко сказав, що пропаганда є лише засіб, а не мета. І, ну, як олівець, їм можна написати слово «визнання в коханні», а можна написати нецензурне слово. Так і саме пропаганда, як просто метод поширення, ну, як медіа, можна поширювати добро і гарні, і світлі ідеї, можна інформувати, а можна поширювати оцю ганебну ідеологію, яка змусить людину просто взяти автомат і йти убивати іншу людину. Так? І саме у такому вузькому розумінні, як воєнна пропаганда, як частина інформаційної війни і зброї, ми зараз про це і будемо говорити. І я не про знання, я про досвід. Коли мені кажуть пропаганда, я перш за все просто пригадую свій перший досвід перебування у сірій зоні. Це було в 16-му році, 2016 році, і я поїхала у відрядження і потрапила у ці містечки, які зараз знову на слуху. Це Станиця Луганська, це Красногорівська, це Мар'їнка. І побачила людей, які вже 2 роки живуть під обстрілами. Так? І вони не їдуть зі своїх домів. Хоча ось тут українські блокпости, а ось тут блокпости так званої ЛНР, і вони в зруйнованих будинках чогось там очікують. Чого саме? Ось я з такими питаннями звернулася до 2 жителів будинку, і вони живуть, їх розділяють 3 метри, вони живуть поруч. І один мені відповідає: я очікую, коли нас визволять. Хто? Українці. Нас, ми будемо в Україні, бо нас розстрілюють росіяни, які знаходяться по той бік, не ополченці, а росіяни. А інша людина мені сказала з такою ж впевненістю: я очікую, коли нас звільнить хто? Росія. Чому? Тому що нас розстрілює українці. Я кажу, як українці, бачите, звідки гради стріляють? З сходу. А він каже, ні, гради стріляють, то українці руйнують наші домівки. Як це саме? Це абсолютно міфологічна свідомість. Він вже заздалегідь знає, що це роблять і їх розстрілюють, вбивають українці. Якщо випадково там снаряд прилетів з іншої території, то тільки тому, що українці спровокували це, так? І скільки б ти з ним не спілкувався, він все одно буде казати, що ми очікуємо звільнення від Росії і нас розстрілюють українці. І тут я вперше просто не зрозуміла розумом, а я побачила 2 людей, які читали колись різні книжки, слухали різні пісні, вони спілкуються різною мовою. І зараз вони читають різні новини і сприймають вони всесвіт абсолютно по-різному, бо вони живуть в різних інформаційних просторах, в капсулах, в таких всесвітах, які просто знаходяться в одній фізичній реальності і зовсім в різних медійних реальностях, психологічних, філософських, метафізичних. Вони просто різні люди. І пройде час, і один може взяти автомат і буде розстрілювати другого. Він може доносити до нього. І це страшна ситуація. Я побачила результати тієї пропаганди, яка розколює людей, яка робить їх тупими, яка робить їх несвідомими. Відсутність критичного мислення, відсутність «я», відсутність інтелекту – це зомбовані люди, зомбовані у суспільстві. Ну і другий приклад я одразу наведу.
Приблизно той самий час, може пізніше, я записую відеосюжет невеличкий з українським розвідником і запитую дуже про дивні речі. Два питання. Що було найстрашніше на війні і що було найсмішніше? Що викликало найбільший сміх? Про страх він дуже коротко і чітко відповів. Він сказав, найстрашніший момент у війні, коли ти відповідаєш за життя іншого, і ти приймаєш неправильне рішення, і ця людина гине. І ось це найбільший біль і найбільший страх. Ти відповідаєш за неї, і краще загинути самому, ніж когось відправити на загибель. А ось стосовно сміху, він так замислився, довго думав, так, і каже, я навіть нічого не можу смішного пригадати. А, пам'ятаю, каже, нас відправили на ротацію після бою у трьох ізбинці. І я приїхав додому і жарту ради вмикнув російське телебачення почитати, що росіяни написали про той бій, в якому я, власно, брав участь. І я почув абсолютну ахінею, де співпадало дві речі. Це місце і дата. Трьох ізбинка, там 25 березня, скажімо так. А далі йде абсолютний бред, де все перегорнуто, з голови дригом, ось така інверсія йде, і стріляли не українці, а росіяни, а вбивали якраз українці, мирних жителів, а не росіяни. І просто, він каже, це на голову не налазить, я не можу це чути. І я починаю сміятися. Я кажу, вам було смішно? Він казав, я не міг стриматися. Я сміявся півгодини. Бо це просто абсолютно не відповідає реальним подіям, яких я брав участь. І ось для нього це смішно, а для тих мільйонів, 87 чи скільки там відсотків підтримує путінську спецоперацію, для них це не сміх, для них це абсолютна реальність, спотворена за допомогою технологій пропаганди. Ось чому вона страшна. І може пан Максим зі мною не погодиться, я вважаю, що одна з головних причин війни зараз це 8 років роботи шаленого мистецтва, тут зі мною Ігор не погодиться, мистецтва пропаганди, в якому були колосальні інвестиції, в якому брали участь фабрики тролів, в якому брали участь талановиті журналісти, абсолютно аморальні. І ось ці роки пропаганди зробили те, що зараз відбувається величезна трагедія з нашою країною. Вибачаюся, я так довго говорила, але я можу на цю тему говорити дуже довго. Угу. Пане Максим, піднімав руку, будь ласка, ваш коментар. І я знаю, що, пане Максиме, ви приготували сюжети. Давайте вже перейдемо до сюжетів. Дякую вам, пане Лідія, за ваш досвід, за те, що ви поділилися своїми кейсами. В мене дуже багато запитань, я їх трішки пізніше поставлю. Пане Максиме, вам слово. Так, я буквально декілька слів. Я хочу сказати, що я в більшості своїй я згоден з тим, що каже пані Лідія, але я хочу сказати, що мистецтво – це перш за все мистецтво пропорції. І ми бачили, як пропаганда, яка дійсно спотворює світ, вона у цій війні, я так вважаю, випадково. Але вона познала таку дуже велику поразку. І той сюжет, який ми зараз побачимо, це виступ президента, псевдопрезидента Білорусі, він якраз про цю поразку. Будь ласка, можна побачити його? А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападение. І якщо б за 6 часов до операції не був нанесен превентивний удар по позиціям, 4 позиції, я зараз покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учении. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста. Знаете, в психотерапии есть такой провокативный хит.
доведення до абсурду. Він позичений у логіки, але в психотерапії він використовується в практичній діяльності. Так ось Геббельс якось писав, що чим більше брехня, тим більше в неї вірять. Так? І російська пропаганда дуже використовувала цей принцип. Її брехня була настільки відверта, настільки прозора, що у всього цивілізованого світу це викликало подив, але в Росії це працювало. І фейк-президент, як я його зву, він вирішив використати цю технологію. І він довів її до такого абсурду, що перетворився у мем. Ви побачите, скільки зараз різного роду тролінгу є саме цього виступу. Для мене, як для психолога, було дуже цікаво, чому саме цього виступу. І відповідь, яку я знайшов, це відповідь полягає у тому, що тут пропаганда настільки доведена до абсурду, що вона навіть не спрацьовує з фанатичними віруючими, які є і у Росії, та у Білорусі. Розумієте? Ви знаєте, я так, знову ж таки, як Vox Populi, давайте тоді визначимо ознаки пропаганди. Що таке пропаганда? Формулювання, тлумачення, пане Лідія. Ну, перш за все, у пропаганди переважає суб'єктивізм і емоційність над раціональністю і фактологією. І ознаки ми просто, якщо ви у містера Гугла запитаєте, які існують методи пропаганди, ви знайдете десь 200-300 методів, вони дуже гарно всім знайомі, і ми не просто не будемо їх всі переказувати. Скажімо, полуправда замість правди, виривання з контексту окремих слів, перебільшення значимості одного факту і замовчування чи ігнорування іншого факту, перехід від логічних аргументів до нападок на особистість того, хто говорить, конструювання ложних авторитетів і використання двох контрарних позицій і заплутування тебе, туманні висловлювання. Просто там, наприклад, стоп, туманні висловлювання, наприклад. Туманні висловлювання – це коли одночасно, скажімо, без посилання на конкретне джерело. Я Vox Populi. Перестаньте мені, народові України, теоретизувати. Наведіть конкретний приклад. Двокрапка, відкриваємо лапки, лунає. Будь ласка. Туманне висловлення. Пан Максим підняв руку. Так. Це відомо не тільки в пропаганді, це і в психології відомий феномен, називається гайзлайт. Приклад. Коли я сумніваюсь і викликаю сумнів у реальності. Наприклад, Ігор, я зараз бачу, що ти не розумієш зовсім про те, про що ми говоримо. Насправді ти ж все розумієш. Твоє завдання як ведучого розкрутити нас на якісь відвертості, до яких ти потім хочеш причепитися, щоб виставити нас з Лідією в якомусь поганому або доброму світі. Тому ти все розумієш, але ти сам це скриваєш. Оце я газвайтинг. Я підриваю реальність того, що ти бачиш, і кажу, що я краще знаю твою реальність, ніж власну реальність. І ніж ти сам знаєш власну реальність. Це був приклад. Лапки закриті, так я розумію? Так, лапки закриті. Так, приклад. Дякую. Так.
Да. Я як Vox Populus, не як ведучий, як Vox Populus, трішечки незрозуміло, але почув якусь фахову відповідь. Лідія, у вас є отакий самий приклад? І не стосовно ведучого Ігоря, а стосовно якихось тез, які лунають із рашистського цього пропагандистського рупору? Ну, дивіться, дуже актуальний приклад про те, що відбувся теракт у місті Кременчуг. Майже одночасно ворожа пропаганда запускає дві протилежні версії. Перше, що ми, ну це найбільший абсурд, що ми самі інсценували цей теракт. І інше, що вони хотіли там попасти по військовим, а так вийшло, що там в ТРЦ потрапили. Для чого це робиться? Угу. У нас вже у слухача, ну російського слухача, глядача, виникає, ну, якась тривога внутрішня, когнітивний дисонанс, щось воно не відповідає. І коли ти сам не знаєш, на яку думку спиратися, у тебе немає власної позиції, власної думки, власних переконань, то ти дуже легко будеш сприймати позицію того, хто прийде і скаже, а я знаю, як це витлумачити. І прийде ось тобі Лавров, і він тобі розповість, а що було насправді. І ти йому будеш довіряти, бо ти не в силах, ти настільки розгублений, розчавлений, ти не розумієш, що відбувається. І тут прийде людина, яка не буде ставити питання тобі, яка тобі надасть готову відповідь, надасть діагноз, розкаже, що там відбулося, і ти повіриш саме тому, що ти сам не можеш розібратися ось в тих туманних поясненнях, як воно було насправді. Ось це конкретний приклад, а я хотіла б повернутися до Лукашенка. Це, дякую за цей приклад. Я завжди сміюся, коли бачу всі ці тисячі мемів про Лукашенка, і думаю, що це абсолютно класний, крутезний способ контрпропаганди. Просто взяти цей пропагандистський меседж, який, до речі, скажу, є класикою пропаганди воєнної. Є така книжка, вона вийшла у 2001 році, Анна Морелі, «Основні принципи військової пропаганди». Там 10 принципів. Перший принцип – ми не розпочинаємо війну, війну розпочинає ворог. Ми хочемо миру, а нас змушують так розпочинати війну. Так говорив Ріббентроп, так говорив Гітлер. Це класична теза виправдовування будь-якої війни. І Гітлер теж саме казав про Польщу, бо ну, там своя була, свій контекст. Зараз Путін каже це, і Лукашенко каже це про Україну. Це інший контекст. Але це абсолютно класична пропагандистська теза. І кращий спосіб просто контрпропаганди – це розсипати це в меми і посміятися над абсурдністю, абсолютною абсурдністю і цією ахінеєю, яку несуть всі пропагандисти. І сам Геббельс сказав, що якщо ми будемо тисячу разів повторювати брехню, вона перетвориться на правду. А в ситуації мем-культури при нинішніх цифрових технологіях це навпаки. Чим більше ми будемо повторювати ось цю ахінею, тим менше в неї будуть вірити люди. Вони, я сподіваюся, колись проснуться, і ті ж росіяни проснуться, і спробують побачити світ без окулярів пропагандистських. Ну, я сподіваюся. Да, так, тут знову ж таки в нас така глибина цієї теми, і все 10 ознак пропаганди пролунала лише одна, але ми маємо йти певною темпоритмом нашої програми. Нагадую, в нас тема програми «Пропаганда під час війни», «Пропаганда і війна». Пане Максиме, від вас, будь ласка, невеличкий коментар і до наступного сюжету. Невеличкий коментар, ми перейдемо до другого відеосюжету. Я хочу сказати, що я завжди в якості прикладу газлайтинга наводив Лаврова. Але стоп, коли стоп, я... стоп. Vocus Populi питає. Газлайтинг. Що це таке? Це туману, наведення туману.
Тут приклад... Так і кажіть по-нормальному «Туману». А то скажіть ще мультик. І мультик називався «Їжачок в газлайті». Добре. Ну, пропаганди, як приклад пропаганди я наводив Лаврова. Але коли я почув те, що стверджує його заступниця Марія Захарова, я можу сказати, що це не менш абсурдно, але не так весело, як це робить пан Лукашенко. Наступний відеосюжет – це якраз порівняння. Дивіться, зараз йде війна фізична на полі, і війна віртуальна в інформаційному просторі. І якісна новизна, і це її така негативна сторона, негативний бік. Якісна новизна російської пропаганди полягає у тому, що вона виходить з того, що люди, вони не пам'ятають. А зараз є інтернет, і люди можуть порівняти. І у наступному відеосюжеті ми побачимо, як Радіо Свобода порівнює промови Гітлера перед нападом на Польщу та промову Путіна перед нападом на Україну. І як там є, ну я так вважаю, сплагіачені просто фрагменти. Тобто російські спічрайтери... Запозиченою. Я б сказав друге інше слово, але не дозволю собі. Будь ласка. Ми настойчиво і терпеливо пытались договориться з ведущими сторонами НАТО. Ми нікому і нічого не збираємося нав'язувати силу. Sie kennen die endlosen Versuche, die ich machte, zu einer friedlichen Klärung, zu einer Verständigung über das Problem Österreich, später über das Problem zu Griechenland, Böhmen und Mähren. Es war alles vergeblich. Бесконечно долгих 8 лет мы делали все возможное, чтобы ситуация была разрешена мирными, политическими средствами. Все напрасно. В наши планы не входит оккупация украинских территорий. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Данциг war und ist eine deutsche Stadt, Korridor war und ist deutsch. Украина для нас – это не просто соседняя страна. Это неотъемлемая часть нашей собственной истории, культуры, духовного пространства. Особо хочу подчеркнуть, вооруженные силы России не наносят ударов по городам Украины. Мирному населению ничего не угрожает. Дякую. Нагадую, що ми зараз з експертами Максимом та пані Лідією акцентуємо тему
пропаганди під час війни. Щойно ви побачили сюжет, який, ну, це не паралелі, це калька, абсолютний ксерокс, абсолютний ксерокс двох звернень, за тим лише винятком, що коли німці заходили на територію, спочатку спільно з Радянським Союзом на території Польщі, а це початок Другої світової війни, а потім початок так званої Отечественної війни, заходили вже на спочатку окуповані Радянським Союзом, а потім і вже на території, знову ж таки, України, вони себе вели як нація, яка має хоч яку цивілізацію, і як нація, яка, до речі, перебувала під впливом пропаганди Геббельса, і все ж таки, давайте порівняємо часи. Тоді пропаганда лунала з радіо, і не було ні інтернету, нічого. І скільки часу знадобилося Гітлеру для того, щоб перетворити націю із культурними традиціями, філософськими традиціями, мистецькими традиціями на абсолютно керовану масу? Скільки часу знадобилося Геббельсу? Близько 10 років. Близько 10 років. Так, а тут ми кажемо, що територія, яка, ну, спадкоприємниця Радянського Союзу, так, Російська Федерація, і вона вже скільки часу, бо в нас тут, я хочу звернутися до вас, пане Віде, на вашу експертну думку, скільки часу вже монополізувавши абсолютно всі ЗМІ рашистські, вже запустивши фабрику тролів, запустивши дипломатію в лапках, скільки часу Рашка перетворює, ну, по-перше, в глобальному векторі і в локальному векторі території, яка має бути, ну, це інша тема, Росії перетворює реальність на квазіреальність? Різний ступінь інтенсивності, початок десь 25 років, але більш масована атака останні 10 років. І дякую, що ви надали саме зараз мені слово, бо я дивилася це і думала про те, наскільки близькі поняття медіа і пропаганди. Там майже одне і те ж тлумачення, поширення, так? І я, як людина, яка вже не один рік керує кафедрою медіа, я не довіряю медіа, так? Більше того, я закликаю нікого не довіряти медіа, а мати власне критичне мислення, тому що медійна реальність, екранна реальність – це завжди екранність спотворена. Дуже проста метафора, ось у пана Максима є окуляри, і у мене є окуляри, так? Ми дивимося на світ крізь окуляри, ось такі самі. Пана Ігора є окуляри. А тепер давайте уявимо собі, що на нашому свідомості є ментальні фільтри, ментальні окуляри. І хтось може бачити в рожевому кольорі, хтось в темному, хтось в королівстві скривджених дзеркал, хтось фрагментований. І ось пропаганда за ці 25 років, російська пропаганда, настільки кожній людині одягла не на очі, а на свідомість оті фільтри спотворення реальності, що вони вже не бачать справжньої картинки, вони бачать картинку, яку вони пропустили через фільтри, а оця величезна фабрика брехні, вона прекрасно і заощрена, дуже, мені здається, більш якісними методами, використовуючи всі цифрові технології. Дуже фахово і системно. Фахово, системно. І
з використанням відео фейків, фото фейків, візуалізацій прекрасних, так, вони створили такі окуляри для масового представника отієї цільової аудиторії, з якою вони працювали, що відірвати оці чи зняти ці окуляри, зараз для цього потребуються роки і роки, бо це чверть століття. Це ціле покоління. Навіть у тих квазі-республіках ЛНР і ДНР вже виросло покоління, які бачать світ інакше. Крізь оці пропагандистські страшенні. Дякую. Шановні експерти, так, пане Максиму, вам слово. Я дуже коротко. Я хочу не розділити з вами восторг щодо професійності. Це професійно для... Але я не бачив ні одне шоу, ні одну політичну передачу, програму, яка б спрацювала на західні країни. Я не бачу того, щоб західні країни купляли би собі російських пропагандистів. Тому що це професіоналізм, пробачте, але містечкового рівня. Так, для совка вони професійні. З точки зору, я не є журналістом, я є користувачом, а вони не є професійними журналістами, вони є професійними гіпнотизерами. Тоталітарна країна завжди вимагала класних гіпнотизерів, які вміли би навіювати будь-які ідеї. І саме якщо ми кажемо про пропаганду на війні, то це перш за все протистояння навіюванню. Тому навіюванню, яке йде крізь інформаційне поле. Так, вони професійні гіпнотизери, але щодо якості їх журналістської, я маю великий сумнів. Я не бачу там журналістики, я бачу там навіювання. Прошу, пані Лідія. Ви чудово сказали. Так, професійна пропаганда – це не професійний журналізм. Вони, чим гірше вони журналісти, тим краще вони пропагандисти. І це насправді непрофесійна журналістика і є пропагандизмом. Так? І тому ви і праві, і не праві водночас. Так? Так, вона дуже професійно зроблена, але як погана журналістика. І дуже якісно зроблена, як гарна пропагандистська машина, яка спрацювала. Слухаємо вас, пане Ігоре. Vox populi. Глас народу. Шановні, крапка в теоретизації. Відповідаючи нашому формату програми, приділили увагу пропаганді як явищу, і, на мій погляд, вже забагато часу тому, що відбувається на території, яка задля нас зараз і задля всього цивілізованого світу токсична, і з якою до нас пруться орки. Крапка. Повернемося все ж таки до краю героїв Харківщини, повернемося до території вільних людей в міжнародно визнаних кордонах, і повернемося до того, що ми маємо як психологічна аптечка надати якісь рекомендації, певний чек-ліст, або ми аптечка, тобто ліки найпершої допомоги. А стосовно того, як працює пропаганда, тут, на мій погляд, надважливим є, і це тема окремого дискусу, я навіть записав, надважливим, якщо пропаганда це, якесь таке насіння, яке сіється кудись, да, і там вже виростає, як наслідки. Тут надважливий культурний і генетичний фундамент, і генетичний ґрунт, розумієте? А стосовно генетичного ґрунту всього, що лишилося після так званої жовтневої революції, після Голодомору, після Другої світової війни, після репресій, після нищення інакомислія в Раші протягом вже 30 років панування
молі стосовно навіть генетичного ґрунту. Не хочу про це, повернулися до ліків. Отже, пропаганда. Давайте я тут, ну, у нас наступний алгоритм. Я, як я порозумів, трактую все, що почув, записуючи. Отже, пропаганда, вона намагається якимось чином подавити вашу волю, подавити вашу думку і найголовніше подавити ваше, ну, скажімо так, змогу самостійно мислити. Так чи ні? Звісно, це абсолютно так. І тому так. Перша дезінфекція для пропаганди – це розвиток критичного мислення та власної здібності оперувати фактами. Тобто відрізняти факти від інтерпретації та відрізняти факти від власних фантазій щодо цих фактів. Пані Лідія? Отже, перша ліка – це критичне мислення. Пане Лідія, ви погоджуєтеся чи ні? Так, ну цілком погоджуюся і знову процитую того ж засновника теорії пропаганди Геббельса. Він казав, що найгірший ворог пропаганди – це інтелектуалізм і інтелект. І тому, якщо ми хочемо не попасти, не потрапити в пастку пропаганди, ми перш за все маємо мислити, брати різні джерела, порівнювати, співставляти, мислити і не довіряти. І коли нам кажуть, довіра до медіа низька, це позитив. Тому що це означає, що люди, громадяни, починають критично мислити і відокремлювати факти від фейків, об'єктивну даність від ну, ще буває традиційне українське надкритичне мислення, яке в нас із допомогою зветься зрадомогою або перезрадою. Так, да, постійна зрада або перемога. А тому що українців у вільних людей є критичне мислення до всього, до всього. Так, друге, про пропаганду. Як я розумію, вона завжди апелює до емоцій і завжди намагається вас побудити якийсь емоційний стан, стан, який спонукає до певних дій, жах, обурення, зненависть. Так чи ні? Так, і головне завдання – розхитати вас емоційно, знищити баланс, який є всередині, і чим краще це їй вдається, тим ефективніша пропаганда. Розумієте? І взагалі, якщо ви будете в постійно розхитаному емоційному стані, ви не зможете апелювати до інтелекту. Тому зробити з нас дітей, а я хочу сказати, що до приблизно немає психофізіологічно критики, тому і до школи йдуть саме у цьому віці. Так? Тому і, наприклад, у церкві дитина не сповідується до цього віку, тобто вона не може відрізняти добро від зла. Розумієте, от завдання, головне психологічне завдання пропаганди – вибити нас в такий емоційний стан, коли б ми досягли 6-7-річного віку. І протидія цьому – це підтримання цього балансу, це психогігієна власних емоцій. Інформаційна гігієна, психогігієна – і талановито зроблена, професійно, фахово зроблена пропаганда, вона ж ще і має певний, ну ми вже сказали про меми, да? А є такий, ну, є такий термін вірусність. Тобто побачивши щось, ти хочеш одразу його ще й розповсюдити, поділитися. Давайте скажімо так, наступна ліка – це, хай це буде зваженість. Давайте, зваженість у вчинках, знаєте, є така, ну, техніка дихання, що ще до того, щоб щось вчинити, зробити або відповісти, спокійно сидячи, зроби внутрішній спокій. Все ж таки повернися в внутрішній спокій, дістань внутрішнього спокою, а потім вже зважено прийми рішення. Чи треба бігти кудись, чи треба поширювати це. Отже, зваженість в майбутніх вчинках або відсроченість, ну, якась відтермінування до майбутніх вчинків, так чи ні?
Я цілком погоджуюся і тільки додам маленьку річ. Пропаганда найчастіше апелює до таких негативних емоцій, як страх, паніка, ненависть. І ось це блокує діяльність людини, діяльність її інтелекту, діяльність її як активного громадянина. І рівновага – це спроба не впускати, блокувати ось ці негативні емоції, які насаджує в нас російська пропаганда. Угу. Так. Дякую. Йдемо далі. Все ж таки, формулюючи оці три ліки, я сьогодні хочу сформулювати. Так, наступне моє Vox Populi розуміння вашого професійного дискусу, що спрощення. Спрощення. Пропаганда завжди спрощує до штампів, стереотипів, до спрощення картини світу, до викривлення багатогранності, багатокольоровості, до біле та чорне. І вона, ну скажімо так, вона не ставить ніяких запитань, вона не потребує ніяких відповідей, вона просто каже, це чорне, це біле. Біле – це плюс, чорне – нищимо. Так чи ні? Що тут додати? Звісно. Прошу, влучно. І, так, влучно. І тоді, вже цитуючи вас, і не просто, доведивши людину, яка підпала під вплив пропаганди, саме до стану абсолютно чіткої межі між чорним та білим, як це називається в маркетингу, тобі дає спонукання до дії. Купуй. От і все. А що? Болить голова. Як погано працювати. А ось тобі тібонька. Купуй, як каже доктор Комаровський, фуфломіцин, і фуфломіцин тобі допоможе. І саме після спрощення вона тобі дає готовий рецепт, алгоритм певних дій спрощених, які вже тебе спонукають до чогось. Поїхати з Уфи, мочити укрів, або бандерівців, або денацифікувати. Ну, куди пошлють, так чи ні? Так. Угу. Звісно, тому, тут є нюанс. Пропаганда працює з мисленням, яке бажає бути спрощеним. Тому що прості речі, вони не потребують дуже багато енергії. А протидії пропаганді є розвиток складності, розвиток протиречивості навколишнього світу, розвиток вміння ставити запитання. І якщо ми це практикуємо кожен день, ми не є легкою мішенью для пропаганди. Але якщо нам потрібні легкі відповіді на складні питання, якщо нам потрібно, щоб ми могли більш уваги та енергії приділити розвагам, а не роздумам щодо власного життя, щодо світу навколо, пропаганда зайде як в послаблений організм, тому що в нас немає критичного імунітету мислення. Ну, додам від себе додам знову ж таки за класикою Геббельсівською. Він казав, дайте мені засоби масової інформації, я перетворю народ цілої країни на стадо свиней. Так? Так ось, якщо засоби масової інформації будуть спрощувати реальність і одягати нам чорно-білі окуляри, і працювати тільки на кліше і стереотипах, на жаль, ми будемо прикуті до пропагандистського всесвіту, і ми будемо стадом свиней. І рецепт – не перетворюйтесь на це стадо свиней. Починайте мислити, починайте критикувати, вирощуйте в собі навички аналізу і інтелекту для того, щоб подолати оці страшенні речі,
І я впевнена, що з українським народом все в порядку. Дякую, пане Максим, вам, але ми сказали, що буде пролунає назва третьої ліки, я її вже практично сформулював, ваш коментар і моя пропозиція стосовно того, як має називатися наступна, ну, наступний пункт нашого чек-листу, або наступні ліки, або наступний шприц в нашій психологічній аптеці. Знаєте, я хочу сказати тільки одну річ. Справа в тому, що пропаганда для простого мислення – це ще й наркотик. Тому що вона дає легке та дешеве задоволення. І соскочити з голови – це дуже болісна річ. Вона буде вас викликати цю психологічну ломку. Тому для того, щоб ви були незалежні, для того, щоб ви перевірили, наскільки ви знаходитесь на цій голці пропаганди, я рекомендую ще робити інформаційний детокс або, за релігійною традицією, інформаційний піст. Тобто декілька тижнів знаходитись поза інформаційним полем. І якщо у вас виникає ломка, щоб ви про себе не думали, ви знаходитесь під впливом пропаганди. Це також треба розуміти. Тоді давайте, якщо ми хочемо визначитися із назвою цієї, ну, цієї, я не знаю, що це в нас буде, пігулка чи шприц, освіта. Так. Так, тому що освіта і вивчення глибини та розмаїття світу, вона не дасть тобі як особистості, ну, підпасти, ну, принаймні, ну, підсилить твою змогу спротиву цьому спрощенню. Неможливо спростити те, що ти бачив з різних боків, так чи ні? Звісно. Я б тільки підкреслив, що наукова освіта, Ігоре, тому що зараз велика кількість освіти, але саме наука робить її тією, яка розвиває критичне мислення. А я скажу фольклорна освіта, тому що вивчайте, будь ласка, народні співи, народні байки та історію України. Ось. Дякую, пане. Та всім дякую, аж підскакую. Часу вже, на жаль, немає. Мусимо йти ми десь собі далі, наполегливо. І здихати, і видихати, і старанно працювати. А, ще й вірш придумав. Дякую, до наступної аптечки. Дякую, пане Максим, дякую, пане Ілля. До зустрічі. Дякую вам. Так, шановні. Шановні, я хочу все ж таки, героям слава, Україна героям там, слава. Де воля. О, ви бачите, а це вже десь, а ні, повернувся. Все? Магія, о, все. І після слова магія я лишаюся, знову ж таки, один ведучий каналу Харків Мав. Отже, психологічна аптечка, тема психологічної аптечки – війна і пропаганда, і три нових ліків у нашій аптечці. Це критичне мислення. Пошукайте, будь ласка, яким чином можна попрацювати над розвитком цього надважливого знання. Друге, зваженість у вчинках. Я витримав паузу. Зваженість у вчинках, щоб ви встигли записати. І третє, це всеобічна освіта. Це, а, і четверте. Три. Подобайка! Подобайка, тому що ми на Ютубі, а Ютуб, алгоритми Ютуба полюбляють подобайки, полюбляють підписи, поширюйте, будь ласочка, це відео, якщо ви, ну, почули щось, що, на вашу думку, корисне пролунало сьогодні в ефірі. Також що я хочу сказати, що Харків.Нау – це не виключно YouTube-платформа, це ще й Telegram-канал. Так що, будь ласочка, підпишіться на Telegram-канал і будьте постійно разом із новинами, верифікованою інформацією з усіх
з усіх верифікованих каналів, офіційних каналів та ексклюзивну інформацію по Харкову. Також хочу вкотре, дякуючи нашим експертам за те, що вони, приймаючи участь в нашій програмі, кожен на своєму фронті перебуває на передовій. А ну, на мій погляд, програма «Психологічна аптечка» – це передова захисту ментального здоров'я нації. І піклуючись про ментальне здоров'я нації, ми піклуємось і про наш фізичний стан, і про крок за кроком майбутню нашу перемогу, яка обов'язково буде. Завдяки вам, наші підписники, завдяки волонтерам, дякую волонтерам громадського об'єднання «Харківська регіональна фінкомісія», дякую волонтерам нашої платформи «Харківнау». Це велика команда людей, яка робить все для того, щоб кожного дня в етері «Харківнау» з'являлися годинні великі відео, які, на наш погляд, протистоять пропаганді і допомагають нам, українцям, боронити свою волю, свою свободу, виборюючи нашу територію, піклуючись про наших людей. Саме завдяки народу України благодійна фундація Ігоря Діденка «Митці» допомагає і передовій, допомагає і медіа-волонтерам, допомагає і тим людям, яких, на жаль, багато. На прикладі Північної Салтівки 100 тисяч містян зараз не мають можливості жити в себе вдома. Тому подивіться, оця весела QR-вишиваночка дозволить вам отримати реквізити благодійної фондації Ігоря Діденка «Митці» для того, щоб допомогти грошима справам добра. Ми трішки сьогодні наїхали на ефір Арестовича і Фейгіна, але мені подзвонив Арестович і каже: ви робите надважливу справу, нічого страшного. Побудемо ми спочатку там не на 120 тисячах глядачах, а на 120 997. Ігор Діденко, харків'янин, разом з вами. Гарної днини. Все буде Україна.